перша електрична лампа – справа рук англійця Деларей. Винахід датується 1809 роком. Рівно через 30 років російський фізик Лодигін використав у виготовленні лампи вугільний стрижень і запатентував свій винахід. Багато хто саме його вважає справжнім творцем лампочки. Вдосконаленням лампочки займався і американець Томас Едісон, який вперше використав платинову нитку розжарення. У 1879 році вчений отримав патент на винахід, але ціна на лампу виходила дуже дорога, тому Томас вирішив повернутися до вугільного стержня. У такому вигляді його лампочки працювали 40 годин, були з цоколем і патроном і коштували вже $2.5. Однак Лодигін не хотів поступатися американцеві і почав виготовляти лампу з вольфрамовою ниттю. Патент на цей винахід купила компанія General Electric. Сьогодні вольфрамова лампа надзвичайно популярна і працює набагато довше.